На манеж спортивного комплексу Хмельницького національного університету виходять учасники турніру з вільної боротьби. Цьогоріч їх 200. Змагатимуться юнаки та дівчата. Вік учасників, розповідає головна суддя Ольга Левковська, 12-13 років. 2010 рік народження за довідочкою. І цього року ще допустили дівчат 2005-2006 років народження. У нас вся Західна Україна, Львів, Житомирська область, Рівненська область, Київська область, Чернівецька область. Ну і плюс наша Хмельницька є. Учасниця змагань з Хмельницького Олександра Карбовська виступає на турнірі вдруге. Розповідає, позаминулого року виборола перше місце. Я виступаю ваговій категорії 42 кілограми. На ці змагання було налаштуватися тяжко, тому що була велика перерва перед стартом. Одна сутичка, розповідає чемпіон Європи, призер чемпіонату світу з вільної боротьби Павло Олійник, відбувається у два періоди по півтори хвилини. Триватиме турнір протягом усього дня. Дуже приємно бачити, що турнір учасників стає більше з різних міст. За кордону приїжджали от раніше, коли не було цього карантину. Мало бути два дні, але завтра як червона зона в Хмельницькому, то перенес, поміняли, зробили все сьогодні. І парад, і змагання, і нагородження, все в один день. Заслужений тренер України Микола Тарадай розповідає, почав тренувати Павла Олійника, коли тому було 7 років. Зазначає, зараз спортивну кар'єру Павло Олійник завершив. Саме основне для спортсмена, щоб він любив працювати. Він дуже працьовитий був і з зала останній виходив і йшов додому. Дуже багато в нього було поєдинків таких важливих, тому що бути дворазовим призером світу, чемпіоном Європи і бронзовим призером Європи. І до цього ще було дуже багато змагань, де він приймав участь. У кожній ваговій категорії серед юнаків та дівчат, розповіла головна суддя змагань Ольга Левковська, визначатимуть одного переможця. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.